Zdravo dragi prijatelji, to je eden od 33 videov u 33 jezikih, ki sem jih naredil sam z uporabo samostrojnih prevajalcev, brez pomoči drugih ljudi. Pred 13 leti sem znal samo 3 jezike – ruski, angleški in ukrajinski. Nato sem začel razvijati moju lastnu metodu učenja tujih jezikov, ki jo imenujem Dobrojez. Danes lahko poslušam zvočne knjige, predavanja, novice in gledam pogovorne oddaje in dokumentarce u več kot 20 jezikih. Potreboval sem 15 let, da sem se naučil poslušati moj prvi tuji jezik – angleščino. Z uporabo moje metode v sedanji obliki se lahko v 3 mesecih naučim jezika, kot so nemščina, francoščina ali španščina, od nič do ravni poslušanja preprostih zvočnih knjig ali novic. У моїх приходніх відеопоснетках бом говорив о практичній уporabі моїх ідей. Тоді тукай вам желім дати сплошен преглед, како се моя метода разлікує від других. Найпомебніший ціль при ученню язика є научитися послушати і розуміти. Такой, ко се научите послушати язик, туді чега формально пренехате учити, га легко ще ведно босте послушали в простим часу з MP3 предваяльником, али босте гледали сплетне відео. У тем примеру не босте ніколи позабили язика, тем веч язик се боше напрей і збольшевав сам. Медтем, ко босте послушали, али гледали, некай занімівега. Че се желите научити послушати, можете познати веч 10 тисяч бесед. Но бен трик за послушання не може помагати, че не познати доволь бесед. Вендер нїхово учення не тако тежко, кот люди мисліо. Друге методи учення язиків, бодісі ізберею некай 100 бесед і ніх полірею до поповності, медтемко ігнорірує усе остало. Бодісі тердіє, да беседи буде падлі ваш спомін саме, под пасивного брання али послушання, че прав їх не намиравити приучити. Моя ідея є біла найти злато середину мед теми з крайностями. Можете приучити беседи, вендер можете то сторіти учинковіто. Можете се їх научити доволь добро за послушання, вендер си не можете привощити розкошя, да би згубили превеч часа за всяку беседу. Че не розумете говореного язика, обстаєте два можна разлога. Али є ваш беседний заклад примайхен, али по ваше искушне послушание недоволь. У первом примеру можете прибрати і се научити веч бесед. У другом поможете веч послушати. За разликование енега примера от другого сем изумів параметр, кіга іменуєм BNN. Штевілю бесед на ено незнано. Темелі на отстотку незнаних бесед в беседілі. На зачатку моєго учення язика є мой BNN обичайно мед 2 ін 5. Подосе же равен мед 50 ін 70, заченням послушати моє перве беседіля. BNN по методі мотивіра, керу у всяким тренутку легко об'єктивно перевірим, али напредуем при ученню язика. На зачатку учення нового язика послушам само песмі ін беседи із сплетних словарів, ки говорію. Неделям вай за послушання, по наваді не послушам по іноставлених беседів, не послушам медбранням і не упораблям нобеніх других тріков. Че не вем доволь бесед, потем ті тріки не буде помагали. Інче вем доволь бесед, потем тріки нісо потребні і нісмисельно ізгублять часа за них. Едина із'єма при тем собілі парі ставков у 2 язиках. Вендер туді то ні нуйно потребно, інсем їх послушав, ле у некатерих моїх язиках. Довгочасна інформація є велико теж є запомніті. Основа моєї методи є брання правих занімівих беседів і навчення беседи з них. Беседіла со легко карколі желіте. Книги, часописи, песмі, знанственні членки – це соціальні медіа. Усе кар вам є осебно заніміво. Я зосебно сем за учення язиків упорабляв усе, уключно з поднаписі за фільми, літерарні моделі, членки на інтернету, об'явами на дружбених омрежах і тако напрей. Інтуді данес, чим і напишете коментар, бом записав і се научив усе ваші беседи, ки їх не познав. Боль заніміва со беседіла, боль єсе босте споміняли бесед, ки сте се їх учили од них. Полег тега, че босте брали о темах, ки вас занімаю, босте добили беседи, ки сопомемне за ваші інтереси. Ко запишем нові беседи, їх приучуєм наслідних некай дні з власними техніками запомнєвання. То є ключний дел моєї методи, і на ньому вам повідав велико веч у моїх каснейших відеопоснетках. Потім, ко сем розложив сплошну філозофію моєї методи. Не учимся се з нами у барв, штевільк, месяцев, інселю абецеде. Усе те інформація добім із реснічних беседів.
Табелі ін се знаме берем само такрат, коїх реснічно потребуємо. Али кожелім організувати і не збольшати знання, кісем гаже придобі у прибранню. Не пишем ває із учбеника. Ко хочем некай написать, и потом пишем реснична письма, комментарии ин спорочила на сплетних странних дружбених медиях. То сторим с помощью сплетних преваяльцев, словничних правиль, ин ласних искушень, кисем їх преєв от брання ин послушання. Обічайно не штудірам словничних правиль на зачатку учення нового язика. Найвечкрат легко берскам по майхні книжиці, али приберем уводні чланки на інтернету. Предан босте придобілі доволь іскушень з язиком, негова словниця або довгочасна, тежко сі його запомніти, ін легко бо поузрочила незадовольство при ученню язиков. Словницю заченням ресно преучувати, шалеко вем скоре усе беседе у примеріх із словниць. Че не найдем доволь добре словничне книги, потім упораблям учбеники. Обічайно то почнем туді у познішій фазі моєго учення. Ковем скоре усе беседе у них. Так ода легко хитро приберем поіноставлене беседіля, діалоги ін примере, ін се легко осредоточим на словнична правіля. Не учим беседи з картиць, зв'язків, алі се знамо у погосто упороблених бесед. Усе беседи, які їх потребуємо, легко ін треба запомнити і охранити свеже у моєм споміну, бранням алі послушанням нечеса ресничного ін занімівого. Не схранюєм се знамо у бесед, кісем їх некоч записав ін преучив. Че разумем помен беседи метем коберем, потем по дефініції познам беседу. Че не разумем нєнега помена, потем те беседи не познам, че прав сем йо вечкрат преучив. У тем примеру, пишем те беседо ін поновно се учим. Люди сі погосто представляю, да чесо преживели некай часа за учення беседи, потім їм та беседа дольгує некай за нїхова призадевання. Ін туді чесо його позабілі, сає ніколи не бісмелі веч учити. Та однос є зелена пача. Сайсіє треба некатере беседи, погосто помемне беседи, кот со заїмки ін предлоги, запомніті некай крат. Не учим діалогов. У ресничних поговорах є способність розумевання других людей і імпровізація, кі темелі на обсежнім беседняку, помембнейша от зможності говорити у поповно запомнених ставках. Люди, які бодо говорили з мано, не собрали діалогов із моєго учбеника і не бодо мені отговорили, тако от причакуєм. Ніколи нісем говорив з нікомір у вечині язиков, кі їх розумем. Кертега ніколи нісем потребував. Вендер редно упораблям усе мої язики забрання ін послушання, повечує мой беседняк, інше їх морам говорити, злягка себом научив бесед ін беседних звез, кі їх потребуєм за перве поговори. Помембно є. Дабом разумев каймі бодо люди реклі, ін да имам доволь пасивного беседища, кібо постало активно, чега зачнем упорабляти. Вечина других метод непримерно за усе стопня учення язика. По бранню учбеника алі об заключку течая у шолі, люди погосто не ведо кай сторіті. З моєї методи все легко научити язик от зачатка до катере коліравні, за катеро і мати доволь часа інжелі. Туді коберем книги у моє материнам язику, пишем беседи і їх преучуєм з моєю методою. За упорабу моєї методи вам не треба потрощити динарія. Разом на купа писаля ін папір'я. Ще жаліте легко приберете безплачна беседіля, послушате песмі і управляте словар'я на інтернету. Погосто є то велико боль прирочно і упорабно, код драгі учбеники ін словар'я із папір'я. Ще жаліте упорабіте мою методу, не потребуєте учителів, професорів, алі посебних сплетних страні. То є самозаправлення часа ін динарія. Че жаліте да ваше знання язика постане поповно, легко просите матерного говорца язика да вас критизира. Кот я з вас просим у моїх відео постетких да критизирате ме. У усаким примеру легко приберете уса действа о язику у словницах, учбениках і інтернетних чланках. Тода учення бесед, послушання і наваяння на язик є некай кар можете ведно почети самі. Ніхче вас тега не може научити. У наслідних відеях вам подробно розложив усе те ідеї, від сплошної філософії моєї методи до практичних конкретних насветів. Хвала за огляд, просим наручитися на мой канал і напишите свої коментарі. Найлепша хвала!